Так, йдемо далі в другий зал. Це у мене буде друге відео. От. Це ми входимо в другий зал. Він такий здоровий. Я з тої сторони заходила, показувала овочі. А ось тут є колбаса. Коротше, тут все, що хочеш, є. Ну він, бачите, який, можна сказати, огромний. Це ряд з алкоголем іде, там горілка, всяка така фігня. А це можна вибрати все, що угодно. Це такий зал. Вон, полка з солодощами, ось вода. Раніше тут торти продавали. У нас тут раніше, зараз вода, пиво стоїть. Ну, ціну можете глянути, а тут завжди були випічка, торти. Ну, що-то воно не пішло, я так поняла. Ну, людей менше, набагато стало. О, тут ще є ось новорічні подарунки, кому цікавлять. Ще вони у нас є. Якби на полочки. Ціну ви можете глянути. Ну, щось і акцій немає. Ну, вони потім їх розфасують і продають на кілограм, я думаю. Ну, хто робить солодощі, хто все понімає. Оце отак. От, бачите, тут чайні. Все наше і не наше. Такий чай непоганий. Коротше, он печиво. А отак, це є шоколадки. Коротше, все, що хочете, їсть. Баунті, шмаунті. Коротше, вибір здоровий-здоровий. О, ті, що я в Рошені брала, вон з вишнею. Ось оці ось шоколадочки. Тут по 14,90, в Рошені вони почти 9 гривень. А ось по 8,30. Такі вафельки. Доволі непогані. Вони і в самому магазині, в другому, теж така ж сама ціна. Не виходить. Ну, це такий зал іде. Далі, що у нас тут? Там ігрушки, таке все. А це зал іде. Ще один він так поділений, виходить. Тут крупи йдуть, я вам покажу. І вон свіжа випічка. Чайничку можна також купити. Ну, це отакий обзорчик. Ну, раніше тут завжди пекли, людей було в нас багато. Щось кулючки в них закінчилися. Вон, бачите, свіжа випічка. Доволі так магазин здоровий. Я завжди з телефона так знімала, а тепер хочеться вам показати з камери. Такі діла. Ціни на хліб. Покажу вам ціни на хліб. От, бачите, ціна на хліб. Ну, от. Ну, хліб я не братиму, бо в мене є. Далі ми підемо, що ми любимо. От, сушка. Таке все є. Коротше, можна цього затаритися. А це, от, бачите, видно, тут багато-багато всього получається із цього. Крупи, мука, цукор. Коротше, такого плана виходить. Приходиться, знаєте, камеру так до себе прийти і вирощати. Це бакалія. Тут, мабуть, от, я так показувала, це все була. Макарони, ось макарони по акції йдуть. Чумак, 39 гривень, 90. Ну, не погоні, в принципі. А он по 32 гривні, 90. Є макарони. О, господи. Коротше, тут залежить від виробника. Я думаю, такі ціни виходять. Ну, тут, звісно, мене взагалі поразило. От, дивіться, рис. Рис якийсь басматі. 400 грам, 78 гривень. Рис пропарений базарний день. 800 грам, 81 гривня. Вон гречка. Іде. А, ось дивіться, купа гречана. Обична. 31,90. На вигляд, що така вона. Що така. Коротше, горох. 29,25. Це отакі ціни виходяться. Ну, цей зал такий. Він великий-великий. А ось такі ще печення непогані. Вон, за 100 грам 16,66.
Овсяне. Я даже його пробувати не буду, я бачу по внешньому виду, що воно засохше. Це отак. Ну і ще ось, ну він залий, де якби общий. Тут продається у нас оці пакетики і всякі штуки цікаві для кухні. Для кухні. Ой, блін, музику оце врубили тут, а то обично тут не врубають, а це ось. Вон фейрі, бачите, ціна на фейрі. 1 літр 193 гривні. Ой-ой-ой. І ось фейрі. 219 гривень. Коротше, порошки для прання. Такий великий ряд. О, даже можна вон котиків покормить. Получається. Захожу, блін, і перекрикую музику. О, отут от теж ряд такий цікавий. Напітки. Це лимонад. Лимонади. Даже квас, он, бачите, по 43,59. Короче, лимонад, он здесь по акції. 20,90. Вот такий є. Ну, це ряд такий здоровий. З напітками і водою. Ціни на воду. Якщо кому цікавлять, ось можу показати. Ціни на воду. Вода, звісно, з цінами трошечки подорожало. То у нас все, в принципі, подорожало. Ну це отакі діло. Джинген Бен. Соки. Соки. Зараз вам покажу соки. Ціни на соки. Ціни на соки от такі. От сок Віта 87,55. І такі соки, такі і такі. Коротше, різний вибір. Також вам дитяче питання є. Добре, буду я закінчувати і йти на касу. Коротше, трошечки купилася. Розпахун, моршинська вода по 21,30 виходить. Виходить. А оце, що я знімала печиво. Ну, я не знаю, воно таке дерев'яне. Його вже їсти, мабуть. Ні, таке я не їм. Добре, кому було ще цікаво це відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Все. Була рада всіх. Буду рада всіх бачити і чути ваші коментарі. А, зараз я себе ще покажу. От бачите? Я себе знімаю. Це я в екомаркеті. У нас великий торговий центр. Паровоз, а внутрі на секомаркет. Все, всім пока-пока.